$1,5 мільйона за голову актриси. Болівудський фільм збурив пів Індії. Прем'єру стрічки «Падмаваті» відкладали кілька разів. Сьогодні нарешті вона вийшла на великі екрани, а разом із нею на вулиці тисячі поліцейських та спецпризначенців. Радикально налаштовані індійські політики обіцяють шалену винагороду за вбивство творців фільму. Що їх так розлютило в звичайнісінькій історії кохання, Мар'яна Зіньковська відкриє завісу таємниці. Сотні спалених мотоциклів та шин, побиті шибки в кінотеатрах, закриті школи і тисячі спецпризначенців на вулицях найбільших міст Індії. Прем'єра болівудського фільму «Падмаваті» на ноги здійняла півкраїни. Заборонити показ стрічки спершу протестувальники вимагали через суд. Тепер роблять це просто неба. Хоча, здавалося б, звичайнісінька історія нерозділеного кохання мусульманського правителя та індійської королеви. Утім, за голову актриси радикально налаштовані індійські політики готові заплатити $1,5 мільйона. У нас нині чорний день. Ми сподівалися на правосуддя, та ми його не отримали. Фільм знімали за мотивами давньої легенди. Султан-завойовник Алаудін Хілджі бере в облогу індійське князівство Мевар. Обіцяє нікого не вбивати, якщо йому в дружини віддадуть королеву Падмаватті. Утім, дівчина замість немилого серцю чоловіка обирає самогубство. Радикал обвинувачує творців стрічки в спотвореній історії. Ба більше, хтось ще й пустив чутки, що начебто у фільмі демонструватимуть любовну сцену, як султан фантазує про королеву. Саме це розлютило радикалів найбільше. Міфічна дівчина для них – символ чистоти, а хто її образить, упевнені, мусить померти. Ми намагатимемося зупинити глядачів. Ми даруватимемо їм квіти, ми розповідатимемо їм, що означають ці квіти. Сподіваюся, вони почують нас. Автори стрічки пропонують протестувальникам спершу переглянути фільм. Кажуть, ніяких любовних сцен там немає. А оскільки легенда вигадана, то й про історичну достовірність, упевнені, не може бути й розмов. Мар'яна Зінковська, Спецкор, 2+2.